Літера А. А мені до пізди, я не боюся. Літера В. Вставайте замість корови. Отак надо доїхати. Літера Йот. Йоб твою мать, нехай, блядь, вони своїм хуєм керувати вміють, а вони державою хочуть керувати. Літера К. Коли ви востаннє пробували її цілували? Літера Н. Нахрен з пляжа. Літера О. Обняв, поцілував і сказав: «Привіт, Росик, як ти?» Літера Х. Хто там кричить? Дайте йому корвалолу, розкричався із злодійського блоку там один. Літера Ш. Шльондри ви продажні, проститутки ви політичні. Літера Я. Я питаю, це на зарплаті також живота відів? А мордяк от уде відів?